Дітки від 0 до 3 років повинні мати нормальний доступ до медичних послуг. І мамам наскільки легше, коли медсестра приходить додому. Тетяна, ми зараз будемо вирушати до вас. Є в нас такі села, дійсно глухі, де немає транспорту. Дякуючи ЮНІСЕФ, у нас тепер є машина. Я спеціально вивчилася в автошколі, отримала водійське посвідчення. Тепер я можу відвідати родину тоді, коли їм зручно. Світлана, наша медсестра, нам допомагає дуже. Кожен місяць осмотри робить. Я завжди можу проконсультуватися, прикорм, прививки. За це благодарна.